Подарунок героям від громади. З нагоди Дня захисника України сумський міський голова Олександр Лисенко передав до Центру учасників бойових дій автомобіль, придбаний коштом Сумської ОТГ. Детальніше дивіться далі. Комунальна установа «Центр учасників бойових дій» надає всебічну підтримку захисникам України та членам їх сімей. Відтепер, окрім адміністративної, психологічної, реабілітаційної, консультативної та оздоровчої допомоги, тут можна отримати і транспортну послугу. Придбання автомобіля – це, перш за все, хочу подякувати, це Сумська громада. Вони придбані за кошти Сумського бюджету. 2 роки назад, коли ми зрозуміли, що нам потрібно в майбутньому надавати цю транспортну таку послугу нашим отримувачам, звернувся до міського голови, ми цю проблематику обговорили, і він дав слово офіцера, що автомобіль буде придбаний. Проходили певні переговори, тобто прийшли там технічні питання, і завдяки голові нашому, депутатам, депутатській комісії, автомобіль сьогодні є в установі. Я думаю, що десь у нас неділя пройде, що ми його поставили на облік, всі такі технічні питання узгодили, і я думаю, що через недільку, через 2 ми будемо повноцінно надавати вже такі послуги. Використання цього автомобіля дасть можливість оперативніше реагувати на потреби учасників бойових дій та членів їх сімей. Зокрема, до них додому зможуть приїздити реабілітологи та проводити необхідні маніпуляції. Транспортний засіб розрахований на 5 пасажирів і пристосований для перевезення візочників. Автомобіль зразу було вибрано такої марки, щоб і особи з інвалідністю теж могли підвозитись і довозитись і надавати їм послуги. Тобто є відділ багажний великий для того, щоб туди можна було поставити коляску і перевезти учасника бойових дій з інвалідністю. Підтримка захисників вітчизни та членів їх сімей завжди була пріоритетним напрямком роботи Сумської міської влади. Завдяки цьому Центр учасників бойових дій є беззаперечним взірцем для подібних закладів у всій Україні. Всі, кому потрібна допомога, хто отримує послуги в центрі реабілітації, вони можуть скористуватися. Ми вирішували це питання протягом 2 років, і все ж таки нарешті воно вирішено, були виділені кошти, і ми вже бачимо виконане завдання, і я думаю, що це дуже важливо, тому що така соціальна допомога по перевезенню, вона дуже-дуже потрібна для центру. Тепер можна сказати, що більше послуг, тепер вже можна сказати, що повністю цей комплекс послуг вже є в центрі. Міський голова Сум Олександр Лисенко має намір і надалі підтримувати ініціативи, спрямовані на підвищення якості життя і посилення соціального захисту справжніх героїв нашого часу, які відстоюють суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.